Насправді ці речі, які озвучувались, частина з них має дійсно певні підстави для того, щоб до них прислухатись. Але частина того, що рекомендують, зокрема, скоротити кількість і тривалість богослужінь, чи взагалі перестати певні богослужіння звершувати, чи закрити недільні школи, чи, зокрема, там причащати одноразовими ложечками з одразу стаканчиків, вони, звичайно, що неможливі для виконання, і церква, звичайно, не готова на такі речі йти. Разом з тим, церква вважає дуже правильним те, щоб звернутися до людей, інформувати їх про те все, що відбувається зараз в Україні, і закликати до пильності, до того, щоб люди, які відчувають симптоми захворювання або десь контактували з людьми, які можуть бути хворими на коронавірус, не приходити до храмів і залишатися вдома. Також церква буде закликати парафіян звернутися до сімейних лікарів. Священники всі отримують відповідні інструкції про те, щоб розповісти людям про всі ці події, які відбуваються зараз в Україні, про профілактику коронавірусу.